І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Вчора о 20:47 бригада швидкої виїжджала на вулицю Бродівську. Там стався наїзд на пішохода. Травмованому 39 років. У нього виявили забій ноги та госпіталізували його в лікарні швидкої допомоги. Загалом за добу в області медики 336 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 90 людей. У Тернополі за добу було 155 викликів і до медзакладів доставили 44 людини. Повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. Сьогодні відзначають Міжнародний день людини із синдромом Дауна. О 13-й годині у Тернополі відбудеться відкриття художньої виставки «Сонячна весна» у бібліотеці для дорослих номер 8 на вулиці Лепкого, 6. Виставка складатиметься з 28 картин 17-річної тернополянки із синдромом Дауна Лідії Олійник, повідомила голова громадської організації «Центр Бебіко» Ольга Гордієнко. Також, щоб підтримати людей із синдромом Дауна, всі охочі зможуть долучитися до флешмобу «Кольорові шкарпетки». Для цього потрібно надягнути різні чи просто кольорові шкарпетки. Ті, хто долучиться до акції у цей день, мають зробити фото із хештегом «Lots of Socks» і вкласти у соцмережах, повідомила організатор акції і голова громадської організації «Центр Бебіко» Ольга Гордієнко. Шкарпетки можна придбати у неї за 21 гривню. Виручені кошти від акції підуть на реалізацію проєкту «Краплинка здоров'я». Ми стартуємо акцію, яка називається «Кольорові шкарпетки» або «Lots of Socks». Саме в той день весь світ одягає кольорові шкарпетки і, перш за все, в той момент людина привертає на себе увагу, відчуваючи частково як людина з інвалідністю, тому що це дивно, якщо люди використовують їх, особливо як аксесуар, ці шкарпетки. І тим самим ми можемо, друге, це ми можемо показати свій прояв любові, поваги і взаєморозуміння до людей з синдромом Дауна, розуміючи, що це є в усьому світі, це підтримується. І цього року третє, це ми цю пару шкарпеток обмінюємо на 21 гривню. Кошти підуть на всі на організацію і проведення літнього оздоровчого табору для діток з синдромом Дауна «Краплинка здоров'я». І долучаємо до цієї акції саме табору, ми долучаємо ще 10 родин з Луганської області, міста Попасної, теж мами і дитину з інвалідністю. І в нас буде мама і дитинка відпочивати. Долучайтеся, робіть фото, виставляйте їх в соцмережах з хештегом «Lots of Socks» і нехай весь світ побачить, що файне місто є ще й містом любові, турботи і піклування про інших. Акцію «Lots of Socks» у Тернополі проводять з 2010 року. Вперше цей день у світі почали відзначати у 2006-му, а в грудні 2011 року Генеральна асамблея ООН запропонувала відзначити День людини із синдромом Дауна усім державам і міжнародним організаціям, аби підвищити рівень поінформованості суспільства про синдром Дауна. Сьогодні о 13-й годині у Тернопільському прес-клубі розпочнеться прес-конференція, на якій розкажуть про підсумки 4-го благодійного віденського балу, який відбувся 9 березня у Тернополі. Під час заходу проводився аукціон, під час якого зібрали понад 37 тисяч гривень, повідомила співорганізатор благодійного фонду Маріанна Балабан. Під час прес-конференції співорганізатори благодійного фонду Маріанна Балабан та Тетяна Шершун розкажуть про підсумки балу і передадуть придбані прилади для гематологічного відділення дитячої міської лікарні. Більше про це розповімо у наступному випуску. Сьогодні об 11:30 відбудеться репрезентація благодійного проєкту «Про милосердя» в Тернопільському благодійному фонді «Карітас». Цей проєкт спрямований на доставку гарячих обідів людям з інвалідністю, які проживають у Тернополі. Співорганізатори проєкту – Тернопільський благодійний фонд «Карітас» разом з волонтерським лідерським рухом та громадським об'єднанням «Файний.ua». Цей проєкт буде в собі мати доставку гарячої їди, яку будуть готувати на кухні в Карітасі для потребуючих, зокрема, людей з інвалідністю. Власне, це є такий тестовий пілотний запуск. У нас на даний момент є одна машина, яка буде возити до цих людей. А далі ми будемо вже собі дивлятися, саме яка буде логістика по Тернополі і як зробити так, щоб найшвидше доставити для великої кількості людей ці гарячі обіди. Власне, це будуть всі безкоштовні обіди і буде безкоштовна доставка. Ми також закликаємо підприємців, інших благодійників долучитися до цього проєкту, хто чи може. Може, хтось там зможе коштами долучитися, хтось продуктами, хтось транспортом.
Відсьогодні учениця 11 класу Тернопільської школи номер 3 Олександра Хомишин бере участь у міжнародному фестивалі інженерних наук і технологій iFest-2019 у Тунісі, який триватиме до 26 березня. Дівчина стала переможцем національного конкурсного відбору ICYS Україна. Успішно пройшла відбірково-тренувальні збори у дистанційному та очному режимі з жовтня 2018 року до лютого 2019. Дівчина 4 роки займається у секції «Експериментальна фізика» обласного відділення Малої академії наук України. На фестивалі у Тунісі вона представить наукову роботу, особливості ефектів поверхневого натягу та на інтерфейсі контактна лінза офтальмологічна рідина. Працювала над нею близько 7 місяців. Я працювала з рідинами по догляду для контактних лінз. Тобто на даний момент це є досить актуально, оскільки дуже багато людей переходять на користування контактними лінзами. Навіть в деяких випадках при певних захворюваннях контактні лінзи є обов'язковими, тобто людина не може вибирати окуляри чи контактні лінзи. Тобто при певному дискомфорті подразнюється зовнішня оболонка ока, і це може призвести до втрати зору. Таким чином, саме комфорт під час носіння контактних лінз є дуже важливим. І я досліджую, як певні фізичні характеристики, а саме поверхневий натяг цих рідин впливає на комфорт під час носіння контактних лінз. На практиці це допомогло б лікарям, наприклад, лікарям підвищити свою компетентність. І таким чином їхні пацієнти не страждали в зайвий раз, по суті, від цих не цілком добре підібраних розчинів для контактних лінз. iFest 2019 організовує Туніська асоціація майбутнього науки і техніки. Його проводять щороку для науковців усього світу і найперше для молоді від 14 до 24 років. За рішенням Координаційної ради міжнародних конкурсних змагань Національного центру Малої академії наук України до складу команди, яка представлятиме Україну на iFest 2019, увійшли переможці національного конкурсного відбору ICYS Україна. До української команди увійшли ще двоє учнів, членів Малої академії наук України. Це Анастасія Кононенко і Артем Трень із Дніпропетровського відділення Малої академії наук. У фестивалі візьмуть участь близько 1000 учасників із 32 країн, повідомила Олександра Хомишин. За добу у Тернополі народилося 8 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є двоє новонароджених, це два хлопчики, повідомила дитяча медсестра Ольга Дубель. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 6 дітей, 3 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила чергова акушерка Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск новин о 13:30. Всім вдалого дня і залишайтеся разом з нами.